Привіт, Україна! В даному відео поговоримо про господарство. Трошки. В даному випадку це за поросят і свиней. Як хто знаєте, хто бачив, хто не бачив, от у нас от таке відділення для родів, як то кажуть, зроблено за такими от станочками для свиноматок. Тут у нас в двох словах розповім на цій території цього оцарочку. Хліву у нас, виходить, було раніше 4 звичайних загони такі, ну, як то кажуть, класичні. Будемо примірятися от приблизно от такого плану, якби, де свиня ходила по волі. Площею він був десь отак от. Виходить, 2 з чимось, 2,50 в ширину, чи в довжину, і в ширину 2,20. А ми поділили, і було 4 штуки рівно на 4 частини, так поділено від краю до краю. А ми зробили з часом, відос є більш детальний на каналі, 4 вийшло у нас оцарочки отакого плану, і плюс ще ось для таких чортів вийшло у нас тут окремий оцарочок, який шириною десь 3 з чимось метри, ну і ширина, точніше 2,20 так і залишилося, довжиною 3 з чимось. Прийшлось, правда, від них ось металом обробити стінки. Стіни отакі, який був метал, ну, жестю, щоб, бо задовбали шлакоблок гризти. І отак діло це і вийшло. Відео взагалом ж буде про ось таку модернізацію. Модернізація ця викликана тим, що в той час, коли у нас не всі 4 відділення використовуються, не всі 4 свиноматки їх займають, то для підрощених поросят вже, в даному випадку, це у нас тут десяточок їх, це у нас вони будуть готові десь 3-5 січня вже будуть готові до продажу. До речі, кому цікаво, я телефон залишу в описі, може хто тут недалеко від нас, Запорізька область, Запорізький район, можете подзвонити, попитати, якби, може і замовити у нас парочку чи трійочку, а може і менше. Ну таке, телефончик я заставлю в описі. Вільні місця ще є на цих, там, чи 3, чи 4 штуки з цих ще вільних. І тоді, як свиноматок немає ніде, вже вони, це їм виходить, грубо кажучи, 3 тижні зараз. З 2 тижнів ми починаємо ставити кормушки з молоком, вони починають підпивати, і зараз в одному вольєрі їм зі свиноматкою, ну, не дуже зручно жити. Тому, так як у нас вільні місця є, ми зробили ось таке вікно в Європу, прорубали, вже тут зроблено, більш детально там на отому вольєрчику покажу зараз, це просто для прикладу. Було воно раніше ось так, тобто з арматури поперечка приварена, проходу немає. Це сітку курчат держали, тут так і не зняли. Сітки взагалі немає, якби одна арматура. А получилося ось так. Ну, по-простому, ширина 33 сантиметри проходу, висота сантиметрів 45, там таке. Ну, поросята, ясна справа, пролізуть у віці від, грубо кажучи, 2 тижнів до 2 місяців в такий отвір. Ну, тут же ж їх так тримати, ніхто до такого часу ніхто не буде, якби. Ось. Щоб перекрити, якщо нам потрібно, або тут свиноматка буде, або зовсім маленькі поросятка, грубо кажучи, до 2 тижнів, вони у нас сидять тільки зі свиноматкою, то ми зробили ось таке, що це вікно, реєчки, і ось таку штучку. Зараз, правда, я, як її правильно чи неправильно взяв, я ще не знаю, бо ще не звик. О, так, во. Ось така штучка перекривається і все, проходу у нас вже не буде. Тобто поросята не малі, ніякі не перелізуть в цей вольєр в сусідній. І все. Так, якщо тут буде все зайняте, тоді, вибачайте, місця для підгодування немає. Але зазвичай у нас виходить так, що свиноматки не всі в один час приводять, ну, якимось там таким графіком. До речі, до слова, оці поросята десь будуть готові до продажу приблизно десь 15-20 числа січня будуть вже готові до продажу. Також в наявності є і свині живою вагою від 70 до, ну, на сьогоднішній день до 120 кілограмів. Отак, приблизно. Ну, віса покажуть. Теж і продаємо живою вагою. Повторюю, що телефончик для довідок всіх там по місцевості, по цінах, там, що там, я залишу в описі. Тому, кому цікаво, якби, можете зателефонувати і попитати. Годуємо ми екструдатом,
і свиноматок, і ну, маленьких, правда, маленьких дертюха, і стартової добавки, як уже вони дерт їдять самі. Ось окремо і водичку ставимось в корицю, ну, трохи соломи накидали, а з молочком дерті даємо. І потім вони виїдають, і зверху ще трошки на сухої дерті сипемо, вони там ковиряються, щось їдять, щось вилизують. Он до мамки в корито, он полізли, хто куди, кому де зручно, там той і їсть. Але головна ціль, яку ми переслідували оцією модернізацією, це, звісно, додати місця, свиноматці буде легше, тому що місця більше, їм їсти зручніше, бо тут от якби, ну, на підгодівлю ще нормально місце, а от якщо більше вони стають, їм вже і ставати нема куди. За оці станки я рекомендую, я двома руками за них, але ну, треба поширше. У нас тут виходить ширина 1.10 м одного. Ну, якщо робити, то треба, наверное, 1.50 м, може, як мінімум 1.40 м. Ну, щоб трошки більше місця, якби було, малувато місця. Виходить, приходиться виходити з положення отаким от рішенням, як ми. Але ми тоді думали трошки іншою темою, якби, так? І щоб нам тут ширше, ми заставити отут більше оцарочок, там, чи на двох свиноматок якихось, може, для відкорму, там, чи ще, чи в даному випадку ось ці сидять зараз отут. Тобто ми вирішували тоді питання зовсім інше. Ну, а так от я ж кажу, на екструдаті сидимо, зараз екструдат у нас кукуруза, пшениця, ячмінь, соя. Ну, я думаю, так чисто приблизно, ну, ми не заміряли порівняно як без сої, але сої, ну, не гірше. Приріст якби не гірше, вони наїдаються і по розходу якби нормально корму і все. О, треба відкрити, бо вон малі нервують. Ну, я не знаю, чи вийде однією рукою, якщо ні, тоді вже за кадром. Так, собі, воно тугенько виходить ще. О, ще не притерта. Опа. Так, та йдіть же, бояться. Ну, самі, ми тільки випиляли арматуру, вони зразу сюди проскочили, все провідали, що до чого, що там, як там. Ці у нас тут уже три дні тут, ми як три дні назад ми випиляли, а сьогодні час знайшли і зробили, доробили так, як хотіли, щоб закривалося там, ну, в порядочку, щоб було. То ці зразу, вони здорові, вони побігли, все розвідали, все нормально, якби ми тут хазяї. Будемо працювати якби над цим питанням. Ось так, що ще? По поїлках теж практика нормальна, оті поїлочки теж відос ми знімали більш детальніше. Якщо що знайду, я думаю, посилання додам більш раніших відео, які ми знімали по цій тематиці. У нас же що тут? Ну, кожна поїлочка на два вольєри, ну, направо і наліво розходиться. А оцих окремо оця з бачком поїлка теж золотникова оця ося, ну, побіжить вода? Побіжить. Сухим же ж годуємо свиноматком, правда, трошки примочуємо палички, бо вони викидують багато. Якщо сухе даєш, вони починають, типу, ну, підгодовувати поросят і багато на пол викидують. А якщо мочиш, трошки там, буквально там з літру півтори води, вона така кашкою стає, вони тоді менше викидують корму на підлогу. Тому було вирішено так. Ну, якось так, в принципі, на цьому будемо завершувати. Ось така модернізація. Про господарство трошки зняли, хоч бо, в принципі, рідко знімаємо, проте. Ну, так, все нормально. Все нормально, модернізація буде працювати. Зроблено на швидкоруч, якби, ну, найпростіший варіант, мені здається. Найпростіший, це так, батько підкинув ідею там на рахунок цього. Я хотів трошки по-іншому, якби, щоб на болтах, якби, вставлялась така напів... каліточка така. Ну, він каже, на що воно треба, він простіше, він рейку зробив, встав, та й все, і витягнув, встав, якщо що, там якийсь штопорок треба, якщо це, ну, якщо будуть витягувати, ну, мені здається, не будь, бо вона туго вставляється, ми вже перевіряли, то мені здається, все буде і так нормально. Все, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всі додаткові посилання, інформація будуть в описі.